Доброго дня, перед вами новий плиткріз одверк BF1201. Я вже зробив повний огляд цього плиткрізу, тепер по направляючій і паролікам. Тут застосовані вперше, я так розумію, одверк застосовує пластикові 4 роліки, які навіть мають регулювання, ось тут є регулювачні болти, якщо ви подивитесь, ось вони. Що дуже, як на мене, зручно. По зрівнянню зі старками і макалістерами зі з класичним направляючим, ця направляюча, вона, бачите, це стара направляюча. Старі направляючі класичні, вони більш масивні. Ну, сподіваюся, що ця направляюча не буде вигинатися, особливо під кутом 45 градусів, і він буде працювати. По-друге, якщо ви подивитесь механізм, ось механізм, який застосовувався до цього. Він простий, але досить надійний. Бачите, 7 підшипників, 3 з яких можна регулювати. Цей механізм застосовується в старці, в Макалістері і в Форте. Він заслуговує довіри, він досить довго працює. Цей механізм з боковими пластиковими, це новий механізм. Він взагалі-то теоретично мені набагато більше подобається. І я дуже сподіваюся, що він виправдає себе. Давайте похилитаємо. Ну, звісно, люфт є. Без цього не обійдешся. Тому, ну, звісно, ніякий плиткоріз там по точну геометрію на такій довжині не буде давати. Але це все ж таки прогрес, це рух до прогресу. І ви не думаєте, що такі плиткорізи Хускварна, або Рубі, або той самий Нортон Кліпер, який у мене 232-й, не має люфтів. У всіх є деякі люфти. Але в якихось межах, десь більше, десь менше. Все ж таки, цей плиткоріз має більше, я так думаю, переваг, ніж недоробок. Тому звертайтесь, купляйте, буду радий вам допомогти. До побачення.